пані Піпа і пані Васильченко – це саме той приклад, про який я казав там хвилин 5 тому. Коли в однієї чоловік є помічником-консультантом її колеги, а чоловік цієї колеги є помічником пані Піпи. Насправді це абсолютно традиційно нормальна історія. Я скажу відверто, не має бути спільне прізвище завадою займатися державницькою справою. Тут ставимо плюсик. Цей частинок нашого ефіру ми приплюсували. Тобто я розумію, що це нормальне явище. Це просто, абсолютно так. Нормальна історія. Я не бачу жодної проблеми. Законом, до речі, так само, як я не бачу жодної проблеми у тому, що Олексій Порошенко є членом фракції «Європейська солідарність» і прийшов до Верховної Ради від БПП. Він не є членом фракції, блоку Петра Порошенка. Абсолютно нормально. Так я кажу навпаки, це гуд. Він не входив до БПП. Ви сказали інші назви фракції. Я просто не розумію, до чого зараз ці з'ясування депутатських питань.